Слава Україні усім глядачам 12-го каналу. Ну що ж, маємо 14-й день війни. Як то кажуть, боронимо усі кордони. Ну а зараз інформаційні, будемо розповідати більше, що у нас на Волині. Ну і зрештою, чим сьогодні можемо допомогти саме нашим українцям, як допомагає світ. Про це не тільки маємо нагоду розпитати у народної депутатки України, але більше нині тут на Волині, як координаторки кол-центру на Волині, це Ірина Констанкевич. Пані Ірино, вітання вам. Слава Україні, героям слава. Вітаю. Ви знаєте, я от направду хотіла би ще почати з того, що ми будемо говорити про допомогу. Сьогодні день народження Тараса Шевченка. Погодьтеся, таких пророчих слів не мала Україна ніколи, як сьогодні. Те, що говорив нам пророк Тарас Григорович Шевченко. Ви сьогодні на своїй сторінці запостили про Україну і про його такий, знаєте, клич, який може сьогодні підняти дух і тим, хто нас чує. І на оновленій землі ворога не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Нам треба пам'ятати ці слова Тараса Шевченка, бо, як слушно про нього сказав Євген Маланюк, що він є тим, ким зайнялось і запалало. Наше національне відродження починалося із Шевченко, починалося із Кобзаря, починалося із тих національних рухів другої половини 19 століття європейських, а потім воно зачепило і Україну. І це ще одне підтвердження того, ще один важливий аргумент того, що ми органічні в європейському контексті, що Україна є в цій європейській системі координат, і Шевченко якраз належить до тих, хто, власне, своєю поезією, своїм життям, своєю творчістю це органічно довів. Тому я всіх нас вітаю із цим святом. Я бажаю усім перечитати сьогодні поезію Тараса Григоровича Шевченка, згадати його рядки. Можливо, це буде заповіт, можливо, це буде садок вишневий коло хати, можливо, інша поезія. Тому згадуйте те, що вам до душі, а наразі єднаємося, бо справді і на оновленій землі не буде врага супостата. Ви бачите, наскільки пророк все ж таки відчував ситуацію в нас тут на Україні і на Волині, зокрема. Ви знаєте, ми єднаємося сьогодні усі гуртом, хто як може. І я, повірте, сьогодні без політики говоримо тим, що народні депутати не втікають, а єднаються тут на Волині допомагати усім гуртом. Пані Ірино, був, мабуть, 3-4 день війни. Кол-центр, який запрацював на Волині, надає допомогу сьогодні усім українцям. Як це? Що це? Куди можна телефонувати? Насправді, початок війни, він не став для нас так великою несподіванкою. Ми десь морально були уже до цього готові, тому що це 8-й рік, насправді, реальної війни. А це, напевно, новий етап збройної агресії, очевидної для світу, але давно уже зрозумілої для нас. Тому, маючи досвід 2014 року, так оперативно вдалося, усім згуртуватися, скоординувати свої зусилля, синхронізувати. І хто де? Якщо ви говорите от про народних депутатів, частина лишилась у Києві, ті, які самі кияни і мають можливість бути більш корисними у Києві. Я вважала, що мій округ – це Волинський, і мені треба бути тут із моїми виборцями і, власне, знайти застосування своїм можливостям саме для тут на Волині. І, власне, ми організували свою роботу, я кажу в цьому випадку конкретно для себе, у координаційному центрі Волині. Це таке, я б назвала, знаєте, неформальне об'єднання представників усіх гілок влади, виконавчої, потім законодавчої, місцевого самоврядування, для того, щоб бути не окремими розрізненими силами, а спільно єдино, монолітно організовувати допомогу з різних куточків, напевно, світу, яка надходить на Волинь і далі у гарячі точки Волині. України. України, так, звичайно, України. Тому
щодня ми працюємо над різною проблематикою, тому що картина війни, вона змінюється щоденно, вона динамічна, вона рухома. І от ті звернення, які надходять в наш кол-центр, вони щодня десь інші. І, напевно, я можу від першого дня по сьогоднішній вам охарактеризувати, як змінюються потреби і пропозиції. Бо якщо спочатку, я вже неодноразово про це говорили, десь на 90% це були пропозиції допомоги матеріальної, фінансової, організаційної, логістичної, психологічної, а на 10% потреба, то ось вже сьогодні, на 14-й день війни, ми бачимо, як змінюється картина. У нас запит на допомогу зростає, і це, напевно, 50% на 50%. Пропозицій, напевно, допомогти десь на 50% і потреб більше є. І от останні дні все більше надходить дзвінків на кол-центр від біженців, які прибувають на Волинь. Їх зростає. Якщо це перші дні були 1000-2, то зараз ми бачимо, що це десь в межах 10 000 очікується, і тому потреби зростають: поселити, прохарчувати, надати медичну допомогу, побутові якісь питання вирішити. І, безперечно, в цій ситуації я знаю, що ми допомагаємо, допомагають волонтери Луцька, велику роботу робить і Луцька міська рада, соціальні працівники. Знаю, що аналогічні структури, такі координаційні штаби, створені і в районах. Ось ми до нас зверталися із Володимир-Волинська районної адміністрації, вони там теж організувалися. Тому я би взяла на себе сміливість констатувати, що практично на Волині цей рух є організованим і скоординованим. Він не є броунівським рухом, що хто як хоче працює. Створено багато гарячих ліній, створено багато осередків допомоги, і усі один одного підтримують. Долучаються благодійні центри, і навіть загальноукраїнських фондів до нас телефонують і пропонують свою допомогу. Тому це, знаєте, різнопланова, різновекторна, але якщо охарактеризувати в загальному, це одна робота задля перемоги. Ви знаєте, я одразу на продовження, взявши зі сторінки Ірини Констанкевич номери телефонів, озвучую їх для усіх українців. Я так надіюся, що ми обов'язково це відео викладемо і номери прокоментуємо, куди ви можете телефонувати. Це йдеться не тільки про волиняна, про всю Україну. Отож, 068-233-46-08, 068-233-46-08, або ж 096-881-80-91, 096-881-80-91. Ось за цими номерами сьогодні можна телефонувати, і кол-центр, який нині розміщений на Волині, зокрема у Луцьку, зможе прийняти ці дзвінки. Насправді, до цієї роботи долучилася молодь. Ось вони сьогодні будуть спілкуватися із вами, якщо вам вкрай навіть потрібно заспокоїтися. Бо, повірте, медики не завжди приїдуть, коли є панічна атака. У них є купа своєї роботи. Хто прийшов працювати? Я так розумію, на волонтерських засадах. На тому, що ми сьогодні просто, як то кажуть, єднаємося всі разом. Ну, направду, в перші дні війни, оцього війни 22-го року, це, можливо, виглядало якось стихійно, що ось люди приходили із своїми пропозиціями. Але насправді я хочу сказати, що розхристаності, емоцій таких особливих, якоїсь незібраності я не бачила. Всі були дуже зосереджені, організовані і відповідальні. І я це бачила не тільки по тих людях, які мають досвід війни, але й наша молодь, вона продемонструвала такі риси зібраності і мобілізації на дуже високому рівні. У нас в кол-центрі працюють лише волонтери, це студенти юридичного факультету середніх курсів, і, власне, вони, маючи юридичні знання, виявилися дуже корисними для того, щоб комунікувати із тими, хто додзвонюється, і оперативно скеровувати
до, скажімо, до адресата того, хто може надати негайну допомогу. Таких юристів у нас, студентів і магістерка Настя Шишко, є четверо, і ми, власне, організувалися у дві зміни. Є в нас ще аспірант із технічного університету Роман, і тому він відповідає за бази. І хочу сказати, що у нас вся інформація фіксується, вноситься в бази. Далі ми не тільки збираємо заявки, ми не тільки допомагаємо вирішити ці питання. І зразу скажу, що у нас таких десь звернень є близько 700. Це ті, які ми вже в роботу взяли активно, але ми ще й контролюємо їх виконання. Практично у нас десь понад 70% тих звернень, які надходять, вони вирішуються упродовж 2 днів. Або відразу на місці. І ми зразу фіксуємо, ставимо там чи галочку, чи плюсик, що це виконано. Тому у нас немає таких звернень, які десь зависають в повітрі або десь відкладаються в довгу шуфляду. Ми намагаємося працювати оперативно. Тому, якщо говорити за кол-центр, це справді волонтери, і вони працюють постійно на гарячих відкритих лініях, вносять цю інформацію в бази, перевіряють виконання і працюють без вихідних. Також до кол-центру долучилися працівники обласної ради, це Орест Маховський, долучилися працівники обласної державної адміністрації, пані Ірина, я їй теж дуже дякую, бо вона є досвідченою працівницею і знає, ну, скажімо такі, знаєте, механізми ефективної роботи, які, можливо, волонтери ще до кінця не збагнули, як це працює ця адміністративна машина. Ми свою роботу синхронізовуємо із загальним координаційним штабом, з іншими напрямками, це з міжнародним, тому що великий потік надходить дзвінків із-за кордону, це пропозиція допомогти, це прохання вирішити питання із митницею, це, скажімо, надати консультацію щодо коротших, більш зручних шляхів. Тобто, великий такий напрямок – це міжнародна робота. Далі ми координуємо свою роботу із військовими, з їхніми потребами і скеровуємо ось ці заявки на військових. Ми також свою роботу законектили із тим, хто займається матеріально-технічним забезпеченням, тому що це каремати, це спальники, це ліки, це продукти харчування, це великий пласт. І, безперечно, ще один важливий такий напрямок – це волонтери, яких очолив, ну, якщо говорити про координаційний центр Волині, знаний на Волині, за її межами, Сергій Балицький. От він має досвід ще з 2014 року. Серце він... патріота. Серце патріота. І, власне, там велике коло волонтерів разом з Сергієм Івановичем працюють. І, можливо, усе це, і дякуючи тому, що ми всі можемо синхронізувати свою роботу, і те, що, власне, керівник штабу Андрій Ярмольський оперативно реагує на зміни в ситуації, ми маємо певні результати, але я хочу ще раз наголосити, що найбільшим результатом нашої роботи буде перемога. І тому працюємо для того, щоб от день перемоги наблизити. Єдина лінійка, єдине мірило оцієї нашої роботи – це перемога. Якраз одразу виникли мої запитання на продовження. Чи є дзвінки з приводу організації доправлення людей через оці гуманітарні коридори? От я впевнена, що люди телефонують, інтерв'ю в одному із видань писали про те, що люди так плачуть з дітьми на руках і просять допомогти. Як на це можна вплинути з Волині? Таких дзвінків є дуже багато. Можна сказати, що останні кілька днів вони стали постійними. Це різноманітні маршрути. Це і Ірпінь, і Буча, і Ворзель, і Київ, і Волноваха, і Сумщина. І тут ми, якщо це вже біженці, тимчасово переміщені особи, які дістались до Волині, то тут велику роль відіграють наші соціальні працівники обласної
державної адміністрації, Луцької міської ради, інших населених пунктів, від їхньої оперативної роботи залежить, як швидко їх розселять, їхній психологічний настрій, безпека їхня. Тому це один, так би мовити, формат роботи із біженцями, які вже тут на Волині. Але є ще й такі, яких потрібно вивезти. І до нас багато таких дзвінків, допоможіть вивезти із Волновахи. От сьогодні, щойно я від'їхала з центру, їхала до вас, був дзвінок із Бучі, тому що родичі просять сконтактувати із родиною, яка в Бучі, в підвалі. Вони вже не перший день в тому підвалі, і їх треба вивезти. І потім вивезти, тому що це літні люди, є такі, що з інвалідністю, тобто переважно літні люди, неповносправні, і тут якраз треба допомога для цих людей, які там знаходяться. Що ми робимо? Ми зв'язуємося з місцевою владою там, ми просимо через соціальні служби віднайти цих людей, якось організувати для них транспорт і через коридори, які от відкриті сьогодні, безперечно вивозити із цих гарячих точок. Щодо дорослого населення, того, хто може тримати зброю, тримати лопати, накладати пов'язки, то безперечно вони лишаються на місцях. І я хочу подякувати тим мешканцям населених пунктів, які я вам назвала, які тримають оборону, які захищають ці міста, щоб ворог у них не зайшов. Тому що я хочу сказати, що окупант переслідує насправді і цю мету – залякати мирних жителів, щоб вони залишили міста і тоді без перешкоди зайти і зайняти ці міста, містечка, селища. Тому дякую кожному, хто там і хто тримає захист. Вчора ми спілкувалися з кількома нашими знайомими волонтерами із Ірпіня, з Василькова, із Бородянки. Вони міцно стоять на тих позиціях, що будемо до останнього боронити там, де ми народилися, ту землю, яка нам дала життя. Тому тримаємо, бережемо кожен міліметр України. Ви знаєте, вчора, десь слухаючи одне із інтерв'ю, які давали на російських каналах, ну сьогодні ми всі працюємо в інформаційному полі, мусимо знати, що в них там. Вони не очікували такого супротиву. От, пані Ірино, не очікували вони, що ми так будемо стояти. Скажіть, правда? Вони десь потрошки слабшають. Ну, погодьтесь. Я цілком переконана в тому, що усі ресурси цієї тоталітарної системи російської, вони зменшуються, вони слабшають. Їх стає з дня в день все менше і менше. Але поруч із тим, що це нам додає оптимізму, ми повинні зрозуміти, що наша робота має ставати ще більшою. І тут не тільки ми повинні працювати на підтримку наших людей, на волонтерську допомогу. Нам потрібно ще все зробити, щоб наша економіка, от там, де немає обстрілів, там, де, умовно кажемо, мирні можливості, все-таки працювала. Тому що це обіг коштів. І кожна копійка, яка буде зараз десь зароблена, вона має працювати не на економіку, а економіка буде працювати на обороноздатність нашої країни. І відновлення. І відновлення нашої країни. Тому зараз важливо, щоб усі, хто мають можливість, якийсь бізнес, маленький, середній, мікробізнес, щоб він не згасав, а це працювало. Хто вміє працювати руками, хто надає послуги, будь-який вид допомоги, роботи, він повинен працювати. І я не закликаю до того, щоб скуповувати з крамниць усі товари, але це все-таки ланки одного процесу, великого економічного процесу, який працює так само і на економіку нашої держави. На перемогу глобально. І на глобально на перемогу. Тому, безперечно, я слухаю, дивлюся інтерв'ю із багатьма російськими журналістами, та їхніми каналами, вони не чекали, вони не сподівалися, вони живуть в якомусь
якомусь такому викриленому, спотвореному цією пропагандистською путінською машиною світі. Але то їхній світ. Я не хочу коментувати. Нам важливо, що у нас є своя правда, і нам треба доносити інформацію і нашим громадянам, і тим, хто за кордоном, і в Європі, і не лише в Європі, а далі і в Америці, нам потрібно доносити інформацію про те, що відбувається насправді в Україні. Нам треба показувати кількість мирного населення, яке гине у війні. Оці страшні речі, понад 50 дітей, які загинули. Яка ж це військова операція? Це нищення, це геноцид українців. А ті три виховательки, які вчора були розстріляні, коли вони їхали в дитячий будинок на Перезмінку. А багато-багато інших страшних картин війни, які розстрілів, смертей людських. Про це треба доносити світу. І я впевнена, що це нас зробить сильнішими. Ми вистоїмо. Але ціна, мені здається, вона неспівмірна із тим, що міг би світ зробити для України. І я не хочу зараз засуджувати, але я мушу констатувати, що байдужість багатьох тих світових організацій, які мали би виконувати свою гуманітарну функцію в час війни, вона не виконується. Мені дуже прикро говорити, але я скажу, що ми не бачимо Червоного Хреста. Такої організації. Ми побачили, як з такими глумом поїхали ОБСЄ, які створювали, імітували процеси в Україні. Ми бачимо, якою слабкою виявилася організація ООН і багато інших інституцій, фондів. Це лише профанація тієї гуманітарної ідеї світового устрою і безпеки. Вони не впоралися із цим завданням. І от зараз ми вже, народні депутати, ми готуємо листи з тим, щоб власне було проаналізовано цю діяльність. І я, до речі, сьогодні якраз хочу напрацювати спільно із іншими колегами лист щодо Червоного Хреста. Мені здається, що в такий складний час, в час війни і випробування українського народу Червоний Хрест мав би бути в Україні. А вони втекли з України і їх практично від першого дня, от перший тиждень, а можливо навіть і 10 днів тут не було. Тому тут немає того, що записано у них в статуті їхньої діяльності. Отже, після війни ми будемо переглядати і не тільки державоустрій, скажімо, у нас, що нам треба зробити після перемоги і як нам стати ще сильнішими, але ми повинні по-іншому оцінити роль цих організацій, які на своїх знаменах розгортали такі красиві гасла, які насправді в реальному житті так і не запрацювали. Але мушу запитати, хто тоді ці люди, які сьогодні вантажать все ж таки допомогу для України з усіх куточків світу? Хто ці люди, якщо вони, зрозуміло, не дотичні до всіх глобальних організацій, які сьогодні могли би нам допомогти, але зрештою, це звичайні іспанці, італійці, поляки, хто це? Насправді, це таких людей дуже багато. Це сотні тисяч, напевно, десятки, можливо, сотні тисяч. Мені складно сказати кількість. Я бачу масштаби цієї роботи. Починаючи від звичайної людини, яка несе $100 і до тих заможних людей, які несуть мільйони доларів, десятки мільйонів переказують на рахунки в підтримки української армії. Тобто кожен за своїми можливостями дає свою частку. Для когось 10 мільйонів – це його допомога, а для когось і $100 – це великі гроші. Хтось організовує допомогу, хтось організовує транспорт, хтось бере зброю і їде в Україну як доброволець захищати нашу державу. Це люди різних національностей, це люди різних віросповідань, це люди різних поглядів. Але я думаю, що їх об'єднало
кілька речей. По-перше, небайдужість до чужої біди. По-друге, я думаю, що це небайдужість до демократичних принципів світобудови. Вони представники демократичних держав, і вони розуміють, що Україна є державою теж демократичною. А тут не демократичний спосіб, в нецивілізований спосіб, отак брутально, гвалтовано нищать молоду державу. Тому, я думаю, це другий аргумент. Третій аргумент, я думаю, що, можливо, працює і родинне коріння. Це в який спосіб це люди дотичні до України? Через, скажімо, народження, через друзів, через колег. Вони знають, що Україна, діаспора, що Україна така ж держава, як і їхні держави, що це не країна, скажімо, якогось умовно третього чи четвертого рівня, і що це не є сателіт Росії, і що тут немає нацистів, що тут немає фашистів, і будь-кого, як оце нас намагаються сплюжити перед світом. І багато-багато інших. І тому от тут я хотіла наголосити, що так важливо, що у світі відбуваються ці широкі протестні акції. Щотижня ми бачимо, тисячі людей виходять на протести у столицях. Це і Варшава, і Прага, і Париж, це і Брюссель, це Нью-Йорк. Я розповідала Рим, а Нью-Йорк, 73 протести тільки минулих вихідних відбулися. Тобто це велика кількість людей. І чим більше таких буде людей небайдужих, от мені зараз здається, це найважливіше слово – небайдужість. Не закривайте очі, не абстрагуйтесь від того, що моя хата з краю, ми десь живемо там далеко, на краю континенту одного або взагалі на іншому. Ні. Україна – це лише, знаєте, може стати тим лакмусом, через який перевіряється готовність світу захистити той світопорядок, який вибудовувався впродовж століть. Тому що, насправді, оце путінське зло, воно ж використає Україну для того, щоб іти далі. І якщо світ розуміє, що захистивши Україну, вони захистять увесь світ, то тоді це буде працювати. Тому я закликаю усіх розуміти, що не буває біди локальної. Ця біда може стати світовою. Але ви знаєте, я би ще хотіла закликати усіх, хто сьогодні дійсно десь спрямовує допомогу на Україну, в Україну, почути, що потрібно якось пришвидшувати, знаєте, на кордонах оту ситуацію, яка є. Адже це ще один крок, який нам працює не в користь, погодьтеся. Чи є проблеми? Ой, проблеми на кордоні насправді дуже великі, і для мене це вже третій день. По суті, ми десь бачимо, як колотиться на кордоні, і, зокрема, на митницях, на переходах Волині, тому що створені якісь штучні перешкоди для перетину гуманітарної допомоги із-за кордону. Як ми це зрозуміли, до нас збільшилася в десятки разів кількість дзвінків, що нас не пропускають, ми стоїмо. І приклад... Звідти. От фура їде із Іспанії, завантажена гуманітарною допомогою. Українці і іспанці зібралися, завантажили автомобіль продуктами харчування, медичними засобами. І що ще, водій телефонує, його з допомогою не пропускають. Причому за кермом водій-чоловік, який хоче повернутися в Україну, який хоче йти в військкомат і захищати Україну. І його не пропускають. Не пропускають автомобілі з Словаччини, не пропускають з Польщі. І таких прикладів багато. Ми намагалися втрутитись в цю ситуацію. Знаю, що надійшов якийсь до абсурду
незрозумілий лист із Києва, із центрального офісу прикордонної служби, які хочуть в такий спосіб листів погодження із Києвом. Ну, ви розумієте, що в умовах війни налагодити погодження із Києвом, хто має їхати? В який спосіб погоджувати ці листи? Під обстрілами ракетними чи що? І тому у мене виникає питання, що чи немає от в тих службах, які мали би навпаки спрощувати, організовувати цю роботу, чи немає і там якихось ворожих диверсійних елементів, які хочуть якраз зсередини це все зруйнувати, розвалити і нашкодити. Чи немає там ворогів? Тому що на мій хлопський розум це виглядає як справді провокація або дестабілізація зсередини. І сьогодні, на жаль, якісь точково питання вирішуються, але системно, щоб сказати, що ця робота спростилася, її немає. Створюються таблиці, створюються численні погодження, і ви уявляєте, якщо зібрали волонтери за кордоном гуманітарну допомогу і розуміють, що ця допомога уже потрібна під Києвом, чи під Черніговом, чи в Сумах, та безліч місць, і тут її треба негайно, без перешкод, максимально спрощений режим, так як це працювало, заповнили митну декларацію і поїхали. А її тримають. І хтось мені намагається сказати, от ви знаєте, під виглядом військової допомоги везуть бренди. І у мене, знаєте, таке логічне питання. По-перше, покажіть, де ті бренди. Та хай розпаковують ті фури. Розпаковують ті фури, покажіть виписи. І чи немає за тим, що ми будемо десь відловлювати фур, там якісь ящики з брендами, чи не нароблять вони непоправної шкоди і біди тим, хто чекає на ті бінти, кровоспинні препарати, хто чекає, щоб їм завезли якусь банку тієї тушонки чи консерви, тому що їм немає що їсти і дитячого харчування. Тому якісь неспівмірні, абсурдні речі відбуваються, і я це з повною відповідальністю кажу, що військово-цивільна адміністрація має ці питання врегульовувати. Якщо вони не вирішуються за день, то на другий день ви маєте максимально докласти зусиль, щоб це зробити. Я донесла до керівників цю інформацію, яку ми отримаємо на кол-центр, і сподіваюся, що на сьогодні там буде порядок. Ви знаєте, дуже коротка ремарка. Проїжджаючи нещодавно кордон, тому що я повернулася за кордону в Україну, ДБР стоїть на кордонах. Якщо вже стоїть ДБР, то перевіряйте на місцях ці вантажівки і пропускайте їх чим пошвидше. Особлива проблема на українсько-угорському кордоні через, мабуть, якусь таку люту ненависть до нас. Там тримають наших водіїв. Вони, погодьтеся, везуть те, що могли скластися там, за кордоном, до нашої рідної України. На сам кінець, дуже коротко про кол-центр. Чи можна вам писати на сторінку у Фейсбук? Ви відкриті сьогодні до інформації. І телефонувати, номери я вже озвучувала, якось, щоб, можливо, хтось нас чує і не знає, який спосіб це зробити. Найкраще, звичайно, телефонувати, тому у нас відкриті гарячі лінії. Будь ласка, усі, хто потребує допомоги, телефонуйте, зв'язуйтеся. Ми намагаємося в оперативному режимі нон-стоп ті питання, які можна вирішити, ми відразу вирішуємо. Які потрібно переадресувати на відповідні служби, ми переадресовуємо. Зараз просто гарячі лінії соціальних служб. Я розумію, що у зв'язку з тим, що прибула велика кількість біженців, соціальні служби міста Луцька, області працюють на 200% своєї завантаженості. Але хочу звернутися і до тих, хто приїздить в Україну і з усієї України в Луцьк і на Волинь. Шановні біженці, я маю на увазі чоловіків. Ми бачимо, як містом гуляють, насолоджуються краєвидами нашої Волині чоловіки, які могли би бути корисними не тільки в гарячих точках, але тут на громаді. Будь ласка, розумійте, що ви не є туристами, ви не є тими, хто може насолоджуватися мирним життям. В країні війна. Допомагайте усім. Будьте частиною того великого
організму, який ми називаємо український народ. Нам потрібні ваші руки, нам потрібний ваш розум, нам потрібні кошти, які ви можете так само переказати на війну. Ми усі наближаємо День перемоги. Він буде, але нам треба ще працювати для перемоги. Тому працюємо усім. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і будемо це ми. Ірина Констанкевич, народний депутат України, координаторка кол-центру на Волині. Дякую вам. Дякую вам, пані Ірино. На сам кінець я ще раз озвучую номери телефонів. Запам'ятаємо, це кол-центр 068-233-4608, 068-233-4608, 096-881-8091. Кол-центр працює цілодобово, люди приймуть ваші звернення, це молоді дівчата і хлопці, тож маємо повагу і до них. І раптом щось телефонуємо, дізнаємося, поширюємо інформацію серед усіх мешканців нашої рідної неньки України. І тримаємо кулачки за Збройні Сили України, тероборони, усіх наших хлопців, які нині боронять кордони нашої незалежності. Ну і наближуємо перемогу разом. Бережіть себе.